Жахливий інцидент стався в Ізмаїлі. Молода 23-річна матір сховала тіло свого новонародженого малюка в морозильнику. Божевільна ідея виникла в голові подружжя після того, як зранку вони побачили, що їхній малюк не дихає. Причому народжувала жінка дитину самостійно, і в неї це була вже друга вагітність. Перша дитина народилася рік тому і теж не була зареєстрована в пологовому будинку. Ймовірно, про інциденти з тілом у холодильнику ніхто би не дізнався, якби жінка не звернулася до медиків через скаргу на внутрішню кровотечу. Саме співробітник перинатального центру і звернувся до правоохоронців. Цікаво, що родичі й сусіди породілля оцінюють її з позитивного боку, а про вагітність жінки вони навіть не здогадувалися. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками статті «Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини». Жінка може опинитися за ґратами на строк до 5 років. До Ізмаїльського відділку поліції надійшло повідомлення від чергового лікаря про те, що за медичною допомогою звернулася 20-річна місцева мешканка з діагнозом «остра кровотеча». В подальшому виїзді на місце пригоди співробітниками поліції було встановлено, що в ніч на 28 листопада вказана особа за місцем свого мешкання народила немовля. Також при огляді помешкання вказаної особи у морозильній камері було знайдено тіло хлопчика-немовля без ознак життя. Свій вчинок вказана особа пояснила тим, що при народженні немовля не подавала ознак життя.